Майже 2 сотні водіїв прийшли до ратуші. Поки страйкери вишикувались у шеренгу з плакатами на площі Ринок, на Пасічній така ж черга із жовтих автобусів на узбіччі. Шофери з полудня почали з'їжджати з маршрутів, аби приєднатись до страйку. Кажуть, у них увірвався терпець, адже на їхні постійні звернення у міськраді не реагують. Ми зранку машини пустили до 9-ї години, щоб вони все-таки перевезення частково здійснили. Ми розуміємо, що це є певні незручності для пасажирів, тому ми постаралися їх мінімізувати. Зараз на Пасічній стоїть десь порядку коло 120-150 машин і десь коло 200 машин ще стоять в парках. Вимог у кермувальників багато. Перше, на що скаржиться, величезна кількість пільговиків, яких просто нікому обліковувати. Забагато пільгових приїздів, постійно збільшується їх, збільшується. Коли запустять електронний квиток, це розвантажить транспорт, розвантажить водіїв і людей. Людям буде простіше, вони не будуть передавати задніх дверей 100 гривень і чекати, чи їм повернуть їхню здачу, чи ні. Аби про все це розповісти, пішли до мера. Втім, з першого разу ініціативна група на прийом до Андрія Івановича не потрапила, тож вдруге до кабінету прийшли усі разом. Садовий, виходь! Садовий, виходь! За деякий час міський голова вийшов на переговори до страйкарів. Вони поставили меру ультиматум – або він наводить порядок з пільговиками, а для цього створює робочу групу, або водії і далі стоятимуть у коридорах ратуші, а маршрутки – у гаражах. Та, за словами мера, рішення, які від нього вимагають мітингарі, можуть прийняти тільки депутати і лише на черговій сесії. Ми створимо робочу групу. Ця робоча група поспілкується з перевізниками, безперечно. Поспілкуються з тими людьми, які сьогодні подали свої звернення, і інженерна комісія, яка профільна, і вже ця комісія це рішення буде виносити на сесію міської ради. Наступна ж сесія міськради, на якій не лише мер, але й депутати зможуть послухати перевізників, запланована лише за 2 тижні, на 14 вересня. Ірина Мочульська, Юлія Білі, Олег Гонтарчук, програма «Очі».